Байоакне тонер. Безспиртовий тонер – ідеальний засіб для шкіри, схильної до акне. Балансуючі та антисептичні компоненти засобу допомагають відновити фізіологічний рівень pH шкіри та підтримують цілісність корисної мікрофлори. Тонер Байоакне ідеально використовувати після тренувань. Насолода від приємної свіжості, чистоти та одночасно профілактика рецидиву акне-висипань. Нелі Девуйст Байоакне – перша лінія професійних препаратів антиакне, сертифікована Космос та Екосерт в категорії «Органік».